Очима культури спонсороване фундацією родини Ігнатович. Очима культури. W 1921 roku u Wiedniu w niemieckim przekładzie wyszła debiutna książka młodego ukraińskiego prozaika, jaka raptom przetworzyła jej autora na najwidomszego ukraińskiego pismennika w Europie. Literaturni krytyki w Austrii i Niemczech nazwali powieść poza межами bólu potrясальnym tworem pro żach światowej wojny. Jej stawili wyższe od wyznanych antywojennych romanów Andre Barbiusa czy Leonida Andrejewa. I autorowi prorokowali wielkie przyszłości w literaturze. Ta i on sam powierzył u swoje wysokie poklykania. To już gierka ironia doli i czerwowe świadczenia niepełnocennego rozwoju naszej kultury, że сьогодні imię tego talentowego prozaika, Осипа Тур'янського, майже невідоме w jego батьківщині. Дарма, що повість поза межами болю – to один з яскравіших прозових творів ранньої стадії українського модернізму. Він написаний 1917 року далеко від України, на італійському острові Ельба, у таборі для полонених австрійських солдатів. З початком Першої світової війни його автора, Осипа Тур'янського, доктора Віденського університету, який викладав у Перемінській гімназії, мобілізували до армії і кинули на Австро-Сербський фронт. Там він незабаром попав у полон. А взимку 1915-го Серби повели через Альбанські гори в мороз і хуртовину 60 тисяч полонених. Це був жорстокий хоровод смерті. Живими залишилося тільки 15 тисяч. Серед них у групі 7 полонених ішов і Осип Тур'янський. Його товариші замерзли на відлюдді, а його тільки чудом врятували. Коли серед замерзлих тіл помітили слабенькі порухи, Тур'янському врятував життя лікар-земляк Vasyl Promanyshin, який сам незабаром загинув на кривавих полях війни. Тур'янський вірив, що він чудом зберіг життя, щоб розповісти про ту трагедію. Перелити на папір сконцентрований досвід тижнів голоду, морозу, виснаження, болю і жаху смерті у повість-пам'ятник тим, які не вижили. То хіба дивно, що він так глибоко відчував тягар відповідальності, що жив із почуттям провини і потребою виправдати чудом подароване йому життя геніальністю своїх творів. За свідченням не дуже прихильних до нього українських сучасників, Тур'янський ніколи не зміг вийти зі стану запомороченості славою своєї першої книжки. Вірив, що із ним почалася доба світового значення української літератури. Хоча у Відні він отримав вигідну посаду професора університету, він мріє повернутися на батьківщину, пише просвітницький філософський памфлет. Але в Галичині, куди окрилений ентузіазмом він нарешті приїхав 1923 року, його зустріла апатія і байдужість, а навіть зневага за його бунт проти шановного громадянства Галицької провінції. Адже за спогадами сучасників Тур'янський не вмів приподобуватися, не приєднався до жодної політичної партії, безкомпромісно засуджував те, що називав українським рабством і грубим матеріалізмом українських душ. І в цей же час у пізніших текстах він таки не зумів піднятися до рівня свого блискучого дебюту. Після його ранньої смерті в 1933 році його скоро забули галицькі земляки. А після війни нові радянські господарі Галичини взагалі заборонили його творчість, вичеркнувши прізвище Осипа Тур'янського із пам'яті української культури. Дарма, що такі інтелектуали, як Петро Карманський, твердили, що поза межами болю Тур'янський створив наймогутніше зображення світової війни не лише в українській, але в усій європейській літературі. Повість Тур'янського, чіткіше, ніж інші українські твори 1910-х років, вписалася в потужну течію експресіонізму в літературах Європи. В ідеалістичний протест проти світу хижого визиску, жорстокості, заперечення духовних цінностей і машинізації людини. На початку століття в антиреалістичних, різко суб'єктивних мистецьких візіях експресіоністи хотіли вилити страшне передчуття грядущої світової катастрофи. А коли ті передчуття втілилися в реальний жах світової війни, вони стали палкими виразниками антивоєнного протесту. Їхні твори, зрештою, часто писалися в окопах на лінії фронту. Цей рух був найсильніший в культурі німецькомовній, у віршах Георга Тракля і Готфріда Бена, драмах Георга Кайзера і Ернста Толлера, у прозі Казиміра Едшміда і Франца Кафки. Але пізніше експресіонізм мав знаменний вплив на українську культуру. В час боротьби за незалежність ця течія виринула у Києві у загадковому тексті «Блакитний роман» Гната Михайличенка, який, на жаль, загинув на порозі творчого життя, розстріляний російськими білогвардійцями. Згодом ідеалістичний, неспокійний дух експресіонізму знайшов утілення в творчості Миколи Хвильового, зокрема у віртуозній повісті «Я – романтика», а пізніше в оповіданнях Юрія Яновського, в збірці Миколи Бажана «Боєць 17-го патруля» і в його поемах «Гетто в Умані», «Сліпці», у драмах Івана Дніпровського і Миколи Куліша. В кіно естетика експресіонізму визначила стиль ранніх фільмів Олександра Довженка, а її духом наскрізь просякнута апокаліптична поезія Теодосія Осмачки. А коли в Україні сталінізм знищив останні паростки творчої свободи, літературу експресіонізму продовжили письменники в еміграції – Юрій Косач, а особливо сильно – Ігор Костецький. Та хіба найдосконаліше іконоборська течія експресіонізму втілилася в нашій культурі у творчості чи не найвидатнішого українського творця революційного періоду – геніального театрального режисера Леся Курбаса. Бо ж, за його власними словами, експресіонізм був для Курбаса єдиним мистецтвом нашого віку. Але про те, яким далекосяжним був вплив Леся Курбаса на всю мистецьку культуру України, поговоримо вже наступним разом. Я – Марко Роберт Стех. До зустрічі. Ion Culture is sponsored by the Ihnatovich Family Foundation. Eye on Culture.